Зала для занять спортом. Багатопрофільні гімназії зараз у жовто-пастельних тонах з яскраво-помаранчевою підлогою. Вчитель фізичної культури зізнається, впевнений, його учні будуть здоровими та сильними і не приховує задоволення від таких перетворень. Особлива гордість – нова підлога, яка відповідає усім стандартам. Це лінолеум спеціальний спортивний, буде добре працювати, але потрібно слідкувати за ним, щоб була подошва біла, інакше темна підошва буде залишати сліди. Сьогодні вранці відремонтовану спортивну залу урочисто відкрили. Міський голова у своєму вітальному слові відзначив – виховання спортивної здорової молоді – пріоритетний напрямок. Тому по місту таких спортзалів має ставати все більше, бо це норма для сучасних навчальних закладів. Міський голова додав, з такими людьми і в такій залі навіть настрій покращується. Я пам'ятаю, 2 роки назад ми зустрічалися. Страшний був актовий зал, страшний був спортзал, прекрасна була в цілому школа. Вот вроде бы отсюда заходишь, и сразу вот как бы руки опускаются, и настроение гаснет. Но вот сегодня, глядя на этот небольшой, но, по-моему, удачный, да, комфортный спортивный зал, видно, что качественное покрытие спортивное, то есть видно, что строители постарались, действительно сделали хорошие стены. Мер уважно оглянув відремонтовану залу і виконаним ремонтом залишився задоволений, принаймні жодних зауважень не висловив. Керівництво навчального закладу зазначає, сьогодні тут свято спорту та молодості, і таке кардинальне перетворення спортзали – результат спільної праці. Сьогодні в найстарішій навчальному закладі нашого міста велике свято. Ми відчиняємо двері в оновленій, кардинально оновленій спортивній залі. Я вітаю вас всіх, наші дорогі діти, з великим нашим святом. Ми довго цього чекали. І нехай в цій сонячній залі вас надихає це на нові спортивні досягнення і нові успіхи. Святом вас всіх! Мер погодився із думкою директора і заявив, в спортивній залі не вистачає обладнання. Хотілося б вашому директору вручить сертификат на приобретение спортивного инвентаря на 30 тысяч гривен. Я думаю, вы определитесь, выберите, что вам необходимо. Ця спортивна зала простоювати не буде. Тут планують проводити не тільки уроки фізкультури, а й працювати за позашкільною програмою. Тим більше, що талановитих спортсменів у гімназії вистачає. Наприклад, Микита Воробйов найближчим часом представить покрось на чемпіонаті України з рукопашного бою. Отримавши з рук міського голови сертифікат на придбання спортивного інвентаря, хлопець каже, спорт – заняття для справжніх чоловіків. Нужні заняття спорту для того, щоб укріпляти свої мишці, щоб не нападали якісь вороги, щоб в школі не біжали. І коли ти йдеш по вулиці, щоб тебе ніхто не побив. Отримав сьогодні сертифікат на 3000 гривень відомий покровський боксер Роман Литвинов. А мер зауважив, непогано було б ввести у шкільну програму, як додаткові уроки фізкультури, єдиноборства та хореографію. Викладачі гімназії з мером погодилися, навіть рядками пісні зізнались – без спорту сумно.